Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал пишуть, Залужний перед розмовою з Еї Трампа попереджав нашого президента. Він попередив президента щодо випадів його команди. Генерал не дасть поливати багном будь-кого із своїх. Він попереджав Зеленського, сказав ключову фразу, пишуть джерела наближені до нього. Крім того, країна Залужний не здасть. Він та союзники дотиснуть Патрушева до такого миру, який буде вигідним в першу чергу нам. Пишуть, що призначення Драпатого – це прохання Залужного до Зеленського. Коли ви перелякані сиділи в бункері, моїх хлопців стримували навалу в Києві. Будьте ласкаві зараз закрити роти. Юрій Луценко в той же час пише наступне. Зеленський звільнив Залужного через боязнь популярності генерала і втрати власного рейтингу. З 24.02.22 більшість українців прийняло правило, яким би не був президент Зеленський раніше, тепер він лідер воюючої країни. Ми відклали питання корупції, його оточення, його політики, какая разниця, його пошуків миру в очах Путіна, заморожені ним військових ракетних програм і так далі. Ми всі діяли так, як мав діяти народ у війні, за виживання своєї країни, але президент не змінився. Перший рік він був суперкорисним, як спікер нації. І світ захоплено аплодував йому і українцям, але коли аплодисменти стихли, прийшов час непублічної делікатної роботи з міжнародними партнерами, важких кабінетних нарад з носіями різних стратегій, виявилось, що Зеленський не змінився. Він хоче бути єдиним актором свого шоу будь-якою ціною. В той же час ще одне попередження про зловісні наміри Банкової. Джон Сміт пише наступне. Судячи з базікань Подоляка про переговори через посередників з Африки, підружній вій позитивної обслуги, що не програє війну той, у кого залишається столиця, більшість територій та вихід до моря, в ОЗУ Зеленського таки прийняла рішення капітулювати. Перед нападом ці полковники носи винесли ворогові ключі від оборони в ході наступу. Знищили рішуче суспільство босифікацію, нарешті в розпал наступного відставкою всього командування ЗСУ допомогли ворогові обвалити наш фронт. Тепер вуаля, навіть єдиний бажаний варіант зашуганого суспільства прийняти умови ворога. Далі розкол в суспільстві, друга чеченська. Ми будемо бажати посаду всю банду. Ми будемо бажати посадити всю банду, кротівня в його оточенні хоче спровокувати громадянську війну, щоб Путін напав. Залужний знає про ці плани і діє по своєму сценарію. Патрушева. В той же час Трамп буде працювати з Байденом в 4 роки і закриє очі на спроби демократів влаштувати шоу з імпічментом, які нібито ті будуть готувати, якщо щось піде не по сценарію Байдена, коли Трамп стане президентом. Про ці всі плани, як про плани генералів, він знає. Дональд Трамп вирішив призначити Кіта Келлога своїм спеціальним посланцем в Україні. Ймовірно, це є відповіддю на питання, як саме Трамп планує покласти край війні в Україні, пише CNN. 80-річний Келлог в минулому був радником Трампа з нацбезпеки. Ще в квітні він виклав своє бачення мирної угоди в Україні, тож, можливо, саме цей сценарій Трампа. Суть плану полягає в якомога швидшому припиненні вогню, замороженні лінії фронту, після чого обидві сторони мають сісти за стіл переговорів. А далі все стає складніше, зазначає CNN. Так, Келлог каже, що членство України в НАТО насправді дуже віддалена перспектива, яка була попередньо запропонована Києву на знак символічної солідарності, тож від цієї перспективи треба відмовитися на невизначений термін в обмін на всеосяжну мирну угоду з гарантіями безпеки. План Келлога також передбачає, що будь-яка майбутня допомога України від США, ймовірно, у формі позики, буде залежати від результатів переговорів між Києвом і Москвою. Після замороження лінії фронту план передбачає створення демілітаризованої зони вздовж цієї лінії. За згоду за це Росія отримає обмежене пом'якшення санкцій. Повне тільки після підписання мирної угоди, яка сподобається Україні. Демілітаризовану зону, ймовірно, потрібно буде охороняти. Але не зрозуміло, хто це робитиме – війська НАТО чи солдати нейтральних країн. США не будуть вимагати від України відмовитись від окупованих Росією територій. Але відповідно до плану Келлога, Київ має погодитись на виключно дипломатичний шлях їх повернення. Також планується запровадити спеціальний збір на російський експорт енергоресурсів, аби профінансувати відбудову України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.